Безпечних локацій, де люди можуть масово сховатися від обстрілів та бомбардувань в Ужгороді, обмаль. Мешканцям радять за можливості привести до ладу підвальні та цокольні приміщення своїх житлових будинків. Для цього віднедавна безкоштовно надають контейнери для розчищення укриттів. У підприємстві «Ава», яке займається вивезенням сміття, кажуть, звернень дуже багато, кожне опрацьовують і ставлять у чергу. Після першої навчальної тривоги у нашому місті стало зрозуміло, що наші підвали взагалі до цього не пристосовані. У них є купа сміття, було прийнято рішення надавати безкоштовно, щоб в найшвидші терміни прибрати приміщення, які придатні як бомбосховище. На сьогоднішній день у нас зайняті контейнери по наступну суботу, тобто дзвінків надто багато, 7 контейнерів в день, це понад 70 контейнерів вже замовлено. Звичайно, що чим швидше люди завантажуються сміття з своїх підвалів, тим швидше ми ставимо цей контейнер сусіду. Тому прохання не затримувати аж на добу. Не лише прибрати підвал від сміття, але й поставити стільці чи лавиці, принести пляшки з водою, ковдри, вогнегасник, забезпечити доступ свіжого повітря, радять у міській раді. І закликають робити так, аби усі мешканці в разі потреби могли потрапити в укриття. На цих підвалах, полупідвальних приміщеннях вивести табличку. Якщо таблички є у нас в відділі цивільного захисту, написано «Сховище», є стрілочки, щоб показати людям, куди йти. Ми вам дамо це, наклійте, поставте і напишіть, хто відповідальний за це сховище і де знаходяться ключі. Тому що на даний час підвальне приміщення, полупідвальне, повинні бути закрите на всякий випадок, бо все може бути. Але будь-який мешканець міста, який підходить, який надзвичайна ситуація становиться, він приходить і бачить контактну особу і де знаходяться ці ключі. У міській раді обіцяють незабаром оновити онлайн-мапу сховищ Ужгорода, залишивши тільки ті, які відповідають елементарним вимогам. А таких усього 10.